вітає Смородинська школа з днем народження видавництва «Ранок». І від чистого серця бажаємо вам день від дня збільшувати кількість книжок та розміри прибутку. Бажаємо, щоб кожен покупець був не просто задоволений книгою і сервісом, а просто в захваті від цього видавництва. Нехай будуть великі успіхи та добрі зміни і яскраві дні великих продажів. З днем народження!